Привіт, друзі! Радість зустрічі з вами! Вітаю вас! Як казав класик, минає день, минає ніч, і так проходить дуже швидко час. І вже закінчується весна, ось кінець травня, останні дні травня, скоро починається літо. Погода нас не радує поки що теплом, дуже багато дощів. І погода цього року, не знаю, чи то зв'язана з карантином, чи то ні, але погода взагалі не похожа на травневу. Так що будемо чекати від літа тепла, і невдовзі 1 червня. 1 червня – День захисту дітей. Але 1 червня я знаю, що буде така не дуже приємна звістка для наших автолюбителів. Тому що 1 червня починається автофіксація, відеофіксація порушників на дорогах нашої країни, наших міст, і, зокрема, міста Києва. І я поставив собі 5 запитань, відповідь на які, дорогі друзі, я думаю, буде також цікава і вам. Перше запитання. Які порушення будуть фіксувати відеокамери? Значить, поки поліція буде перевіряти по відеокамерам тільки перевищення швидкості. При цьому функціонал камер дозволяє перевіряти також інші правопорушення на дорозі. Це проїзд, перехрестя, фіксувати рух по полосі громадського транспорту і так далі. Це все відеокамери можуть робити, але поки що це висліджуватись не буде. Також, як ми знаємо, ну і це поліція знає, що головні аварії, головні ДТП стаються із-за такого фактора, як перевищення в основному, перевищення швидкості. Тому основні штрафи будуть якраз за це. І привід для штрафу. Якщо ми знаємо, що, допустимо, по правилам в місті можна їхати 50 км, це перевищення на 20 км, і це зразу буде штраф. Воно буде фіксуватися, от, і будуть приходити, як кажуть, листи щастя. Тобто людина їде 50 км, дозволено їхати 50 км, водій їде 50 км – нормально, 60 – нормально, 70 км – 70, 72, 73 – вже перевищення йде, це зразу вже рахується правопорушенням і карається штрафом. Також в кожному місті, зокрема в Києві, наприклад, на деяких вулицях є ділянки доріг швидкісним режимом. Там 80 км допустимо, додаємо 20 км перевищення швидкості, відповідно 100 км і більше. Чекайте штрафу, буде штраф. Питання номер 2. Кому і як буде приходити штраф? Штрафи будуть виписуватись на автовласників або довірених осіб, які власник транспортного засобу вніс в спеціальний реєстр. Перевірити ці всі штрафи можна буде на в електронному кабінеті водія, от, а також на сайті Міністерства внутрішніх справ або через мобільний додаток. Також, куди будуть приходити дані про порушення. Система відеофіксації буде працювати по такій схемі. Спочатку камера автоматично буде прораховувати перевищення швидкості, потім поліцейський на комп'ютері, в центрі, де обробляє дані, перевіряє номера і машину, і автомобіль порушника. Потім, коли встановлюються всі дані, номер автомобіля, марка і всі дані про автовласника, виписується адмінпротокол. Потім протокол, звичайно, відправляють
Укрпоштою, от, власнику. І також йде, дублюють в електронний кабінет водія. І на сайт Міністерства внутрішніх справ. Порушник, звичайно, отримує повідомлення, там буде фото, і можна узнати, коли це було зроблено порушення, час, місце, звичайно, і навіть передивитися, як обіцяють, відео самого порушення. Тобто будуть всі дані. Так що це от таке питання номер два. Питання номер три. Чи будуть якісь поблажки і знижки людям, які отримали штраф? На жаль, таких поблажок і скидок не буде. Штрафи почнуть приходити зразу після першого зафіксованого на відео порушення. Правда, одне є таке маленьке «но» – послаблення. Штраф буде зменшено на 50%, якщо його людина оплатить на протязі перших 10 банківських днів з моменту отримання. Також хочу сказати, що така система працює в Європі, і така ж сама система працює, по-моєму, в Росії. І якщо я не помиляюсь, у нас така система також працювала раніше. Чим раніше заплатиш, от, якщо на протязі якогось періоду проплачуєш раніше, штраф зменшується. Питання номер 4. Чи можна оспорити, обжалувати штраф? Так, штраф можна обжалувати. В такому випадку, якщо за кермом були не ви, і на протязі 20 днів календарних людина, яка управляла в той момент транспортним засобом, коли було зафіксовано відеопорушення, особисто звернеться в поліцію, от, і признає факт порушення. Тоді ви штраф платити також не будете. Також випадок такий може бути, якщо ваш автомобіль водить інша людина, то її треба обов'язково зареєструвати, внести в єдиний реєстр транспортних засобів. І штрафи, ну, документи внести, і штрафи будуть приходити якраз цій людині, яка дійсно водить автомобіль. Також можна обжалувати, коли на фото і відео не видно вашого лиця, а ви не пам'ятаєте, хто в цей день був за кермом. І це має доказувати вже поліція. Тут же, якщо не видно вашого лиця, і ви можете сказати, що, можливо, в цей день я не був за кермом, це має доказати поліція по своїх даних. І в такому випадку також можна оспорювати це все. Також, коли допущена технічна помилка, наприклад, неправильно зчитаний номер, чи некоректно зчитана швидкість і таке інше. Але такий момент, за обжалування штрафу треба платити судовий збір. І не маленький. Ну як не маленький? Розмір 420 гривень. І якщо мінімальний штраф починається 255 гривень, то можливо краще для себе, щоб, як то кажуть, дешевше обійдеться. Проплатити просто штраф мінімальний, от, і не платити судовий збір, тому що можна потратити час, і не факт, що це все буде на вашу користь. Також можна подати в суд і судитися, тому що якщо у вас буде один штраф, це не страшно, два не страшно, а коли три штрафи, можуть забрати права. Так що, кого який випадок, треба відповідно так і діяти. Питання номер 5. Де будуть стояти камери? І чи можна їх об'їхати? Ну, в Києві буде стояти 20 відеокамер, наскільки мені відомо. Ось. І вони будуть стояти по таких адресах.
вулиця Теліги, 39, набережне шосе, 4, Дніпровська набережна, вулиця Братиславська, 18, Чоколовський бульвар, 24, Північний міст в напрямку лівого берегу, Північний міст в напрямку правого берегу, Броварський проспект, це біля метро Лівобережна, Броварський проспект, вулиця Будівельників, Південний міст в сторону лівого берега, Південний міст в сторону правого берега, проспект Героїв Сталінграда, 25, проспект Володимира Маяковського, 56, проспект Володимира Маяковського, 65, Дружби народів бульвар 27, Дружби народів бульвар 36, Столичне шосе 58 в напрямку Києва і Столичне шосе 58 в напрямку Обухова. Дорогі друзі, також камери відеофіксації будуть встановлені у місті Львів, у місті Дніпро, у місті Харків, у місті Одеса, в місті Запоріжжя, от, і кожен може окремо подивитися, це все є в інтернеті, ця вся інформація у вільному доступі, ви можете подивитися, по яких адресах будуть установлені. І що я хотів сказати ще, що, да, звичайно, ми знаємо, по яких адресах це встановлено, от, але це не значить те, що ми будемо їхати і думати, тут можна порушувати, там можна не порушувати, бо це навпаки буде нас, водіїв, збивати з толку. Тому краще, звичайно, дотримуватись правил, не порушувати і бути на дорозі трохи ввічливішими, тому що кожного дня ми їздимо. Особисто я роблю такі висновки, яка людина в житті, така вона і на дорозі, і навпаки. Давайте краще зробимо так, щоб до нас не приходили листи щастя, хай вони нас обминають. От. Давайте будемо дотримуватись правил дорожнього руху. Давайте взагалі поважати один одного і в житті, і на дорозі. І тоді буде все позитивно. Але це таке маленьке відео я зняв спеціально для того, щоб ми пам'ятали, що з першого числа буде відеофіксація, що ми були готові до неї, до цього нововведення, і щоб в нас було все добре, щоб в нас не приходили листи щастя, щоб ми були задоволені від їзди по наших автомобільних шляхах, от, і від, так би мовити, спілкування і з поліцією, і з іншими учасниками руху. Друзі, я вам бажаю всього найкращого. Якщо це відео вам якось трошки допомогло, чи нагадало про те, що скоро буде відеофіксація, то це вже добре. От. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Я бажаю вам просто всього самого найкращого. Бути здоровими, радуватись життю. І бажаю все те, що ви самі собі можете побажати. Всього вам найкращого. Ставте лайки, підписуйтесь. І до нових зустрічей. Пока!